Лена, я тебе сьогодні привів в цей шикарний ресторан, тому що хочу сказати дуже важливу річ. Може, ти ще не готова. Ти поїдеш зі мною в Турцію? Що ти тільки що сказала? Ні. Це що ти тільки що сказав? А ти що не так? Що не так? Ресторан Прага, Арка, 160 людей. Я думала, ти мені сьогодні зробиш пропозицію. Лена, ти як завжди все спортила. А знаєш, що я думав? Що ми з тобою приїдемо в Турцію, і на березі моря, ти, я, місяць, зорі, я стану на коліно і зроблю тобі пропозицію. Я навіть кольцо купив. Во, дивись. Боже, які гарні. Боже, Господи, Боже. Боже. Моя прелесть.